Всім привіт! І знову я розповім вам про такий чудовий проєкт Injective, а точніше про Injective Labs. Це саме сайт, який більш розповідає, хто створив Injective, яка команда та чому вони допомагають розвиватися і що вони роблять такого особливого. Так, називається воно Injective Labs. Саме тут пишуть, якби нова ера децентралізованих фінансів. Так, ми знаємо, що Injective один із найшвидкіших блокчейнів, швидше, ніж навіть за 0,8 секунд, ну, тобто моментально. І ось як вони ще пишуть, вони помагають розвиватися Injective, Helix, Mito, а також запускають якби свій лапс Injective валідатор ноди. Про це все можете прочитати. Нижче ось вони пишуть найкращі валідатори, Kiwi, Mars Protocol, Band, Мабілун, Селестя і Берн. Так, тут якби ці три в тестнетах. Вони показують тут нижче їхні преса, цікаві якісь новини, що хто про них говорить та думає. Також ви можете міти тим, зустріти команду, а також ви можете навіть знайти якісь вакансії, якщо ви програміст або якийсь крутий дизайнер, обов'язково можете подивитися. І спробувати навіть заповнити CV та спробувати до команди, до чудових професіоналів. Да? Тобто сядьте з Designing, Product, Business Development, Management, Operation, Guide і Marketing. І ось така в них здорова, чудова команда. Тут такі навіть прикольні аватарки дизайнер зробив. Так, і якби створіть майбутнє фінансів з командою Injective Lab, тобто їхня команда. Так само. Тут ви можете більше знати про валідаторів, тобто застейкуєте токени за допомогою Injective Labs. Ну, якби, і допоможіть захищати блокчейн та саму цю подсистему, яка була створена Injective. Так, і ось що вони пропонують, і які якби, такі чудові переваги, benefits. Unmatched інфраструктура. Дуже швидкий якби, лок, тут все швидко проходить, тому що це швидкий блокчейн, і дуже вигодні реварди, тобто EPI стейкінг, процент винагород, потім, перш за все, захист security, так, дуже настроєний на них сильно security. Тобто захищають вони дуже сильно свою якби, систему, а також чим більше людей стейкають, тим краще буде для самої. Потім Ecosystem Expansion, дуже велика екосистема, і ми вже її розглядали декілька разів сама від Injective, тому це дуже перспективна команда, дуже перспективні проекти, а також те, що вони пропонують. Ну і Track Record, так, ви можете якби комбінувати це все, слідкувати за тим, а також розвиватися разом з нами. Що ще такого цікавого? Контакти. А, і кар'єра. Join our mission. Так, якби ви можете приєднатися до команди і створювати разом з ними. Разом з нами ці технології – це майбутнє. І їхні цінності, our values. Так, transparency, collaboration і pioneering. Тобто Injective дуже сильно оцінює свою команду, своїх працівників, сам по собі блокчейн, один із найкращих в світі. Дуже мені подобається, як він працює, як проєкт розвивається, ось навіть за останні 3-4 місяці. Ну, дуже, дуже круто, дуже багато компаньйонів, дуже багато нових партнерів з'являється, дуже багато крутих інтеграцій і бенефіс так само. Да, що вони пропонують якби саме для вас. Токен Equity Package. Да? Звісно, що ви будете отримувати токен Injective, створювати разом з ними, вчитися, як це все взаємодіє, як це все працює. Work from anywhere, тобто ви можете працювати з різних куточків світу, тому що ми це все знаємо онлайн, як зараз система вже розвинута. Flexibility, так? Тобто ви можете відпочивати, якби управляти своїм часом, ніхто вас не буде заставляти працювати 15 день. Так, cool New York Office,
Так, навіть можете зустрітися, і ось вони показують, якби їхня команда, да, по всьому світі розкидана. Якби приклад якийсь показують. 39 people, 20 різних країн, 27 різних мов, 12 різних індустрій. Тобто, якби, ну, дуже цікаво, перспективно. І, звісно, що get generous parental leave. Да, тобто, все входить в команду, повністю вона вас буде забезпечуватися. Тобто, можна дуже круто розвиватися. Дякую, що були з моїм відео. На цьому поки що все. До зустрічі.